отримати зранку заряд енергії? Що може бути кращим? Вас запрошують цього літа відкрити для себе світ практики цигун та покращити самопочуття. Де і коли? Кожної суботи о 8:00 на пляжі на Миву, біля кінцевої 30-го маршруту. Форма одягу зручна і комфортна. Головне – мати бажання займатися спортом, бути здоровою і щасливою. У суботу 24 червня о 10 годині Миколаївський академічний художній російський драматичний театр даватиме музичну виставу «Хлопчик Вітя та правила дорожнього руху» на літньому театральному майданчику. В ігровій формі герої навчать дітей безпечній поведінці на дорозі. Того ж дня Українська академія лідерства організовує благодійний ярмарок «Гудзик». Матимете змогу віддати непотрібні собі речі або знайти щось для себе. А виручені кошти підуть на лікування маленького Єгора Гончара. Не залишайтеся осторонь, зробіть добру справу. У суботу 24 червня відбудеться грандіозне святкування Дня молоді. Родзинкою свята будуть фестивалі графіті та брейк-дансу, велопробіг. Початок о 16 годині. Після чого до 21 на Соборній площі триватиме святковий концерт. Не пропустіть! Того ж дня у парку Богоявленський відбудеться свято «Ніч на Купайла». Початок о 17 годині. На вас чекає цікава розважальна програма. Та не забудьте про дрес-код. Одягайтесь усе білосніжне. Миколаївський обласний театр «Ляльок» невтомно запрошує малят на вистави. 25 червня об 11:00 покажуть інтерактивну виставу за мотивами української народної казки «Машенька і ведмідь». Героїня потребує вашої допомоги, їй треба повернутися додому. У середу 28 червня обласний палац культури покаже виставу «Нічні дебати». Це легка комедія з часткою абсурду, події якої можна охарактеризувати однією фразою «Помилки однієї ночі». Зацікавились? Тоді приходьте до обласного палацу культури о 18 годині.